Літак Boeing 737, модифікація 800. В літаку 184 крісла. Всі квитки на рейс продано. Квитки усіх туроператорів, які співпрацюють з ЖАНАПом в Миколаєві, в Києві, в Одесі, в Херсоні. Ну, ви бачите, що питань і проблем з квитками не було. Навіть бажаючих було полетіти на цей сьогоднішній рейс було більше, чим може собі вмістити літак. Жителька Миколаєва Євгенія Жигалкіна за кордон летить вперше. Говорить, тепер подорожувати зручніше. Ну, це дуже зручно, тому що півгодини відомо, я вже тут. Дороги нормальні, пробок не було. 13-річна Вікторія Мілізеян до Шарм-Шейху летить разом з батьками. Я вже представляла собі, як я буду летіти сам в літаку, дивитися на ці краєвиди. Я вже не можу терпіти, як це. Я дивилася багато в інтернеті, як люди подорожують. Я думаю, що це не страшно, це дуже красиво спостерігати за гарними краєвидами. Я дуже хочу побути за кордоном, подивитися на інші країни та відчути нові емоції. До аеропорту більшість людей їхали власним транспортом – таксі або трансфером, який забезпечує туроператор. Тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора Миколаївського міжнародного аеропорту Федір Барна говорить, що питання регулярних перевезень до аеропорту буде вирішено. 209-й маршрут повинен ходити сюди, прямо під аеропорт. Маршрут повинен ходити сюди, прямо під аеропорт. Він є, цей маршрут. Він буде запущений найближчим часом. Я цим питанням займусь прямо сьогодні, прямо негайно. Я зараз буду дзвонити і вимагати маршрутку прямо зараз поставити. Ні, я займуся цим негайно, не хвилюйтесь. Все буде добре. Всіх інших я беру відповідальність, що будь-який пасажир, який захоче, набере, ми його доставимо сюди. Костянтин Подройкін з Одеси за кордон летить з дружиною та сином. До аеропорту їхав трансфером, який забезпечив оператор. Говорить, обрав цей аеропорт через зручність переїзду з Одеси до Миколаєва та через нижчі ціни на квитки від туроператора. Я думаю, політ не відрізнятиметься ні від будь-якого іншого. Що стосується самого аеропорту, як бачите, він вже готовий, тобто досить обжитий, він працює. Головне, що рейс вже полетів. Тобто, я думаю, що це буде хорошим знаком для жителів Миколаєва, що прийшов час, вже є можливість літати з власного міста. О 15:00 літак злетів. Адміністратор залу Анна Іванова розповідає, як пройшла реєстрація та посадка. Нормально пройшла реєстрація. Для першого разу все пройшло нормально. Не було ніяких випадків, ніяких нюансів, нічого не було. Все пройшло дуже. Що САП, що границя, що таможня, що служба організації перевозок, все виконалось. Зворотній рейс до Миколаєва 2 січня. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.